Привіт! Ми зараз в машині. Моя манюнька заснула і так смішно хропе. Дивіться, вон вона. Чуєте, як хропе? Слова дня хропіти. Snore. Перший звук С, далі Н. Кінчик язика стає на хвилястій лінії піднебіння. Н. Далі О, таке довге. Snow. Останнє звук Р. Коли ми ставимо наш язик у човник і підсуваємо назад і речимо. Snore. Snore. Анбі snoring. Анбі хропе. Ось як моя манюнька спить.